Слава нації, шановне панство. Одна із найбільш обговорюваних подій цього тижня – це зустрічі у Саудівській Аравії радників з питань безпеки щонайменше 40 країн. Чому вони зібралися і про що вони говорили? Йдеться про надзвичайно цікаву річ, що саме Україна, а зокрема війна проти України, стає основною передумовою зміни безпеки в світі. Уявляєте, наскільки ми потужні і наскільки сильні, що аж у Саудівській Арабії, так би це мало звучати, збираються високопосадовці, щоби обговорити формулу миру, наприклад, від Зеленського. До чого це я? Я до того, що усе в тому світі взаємопов'язане і взаємозалежне. І тільки навчившись бачити ці зв'язки, ми можемо з вами розраховувати на посідання свого місця у цій великій геополітичній розгрі, як колись казали наші з вами видатні українські письменники. Що ж це за країна така? І чому саме приїхали до цієї країни обговорювати українське питання? Хоч є такі наші політоглядачі, які казали, що це не про Україну там йшлося, а йшлося про новий формат безпеки в світі без Московії. Бо Московії туди не запросили. Але туди приїхав Китай. А Китай, як на мене, і ту Московію там представляв. Мені здається, що Китай, власне, з цією метою і туди приїхав. Бо їхній представник відразу ж після цієї зустрічі сполучився із Лавровим і говорив йому те, що нормальними українськими словами передати неможливо. Але щоб зрозуміти усю цю глибину глобального перевороту, який сьогодні триває, є сенс заглибитися у чар, саме так, у чар цієї держави, що називається Саудівська Аравія. Зверніть увагу, живуть там араби. Але чомусь країну ми називаємо дивно Аравія. Чому? Тому що це московська адаптація. А насправді ми би мали її називати Арабія. І що тут дуже важливо знати? Важливо знати, що це держава Передньої Азії, яка займає більшу частину Арабійського півострова і є другою країною після Алжиру за своєю площею. А якщо порівняти з нами, то згадаємо, що ми найбільша країна в Європі. Ми найбільша країна в Європі, яка перебуває у пастці московського впливу, просто нечуваного. Ми дозволили їм жити у нас всередині держави зі своїм бізнесом, зі своєю культурою і зі своєю мовою. То порівняємо цю нашу позицію найбільшої країни в Європі, із другою країною за обсягом на Аравійському півострові, яким є Саудівська Аравія, де розглядали питання миру лише на рівні радників. Тому ніяких заяв ухвалено не було. І не треба з цього приводу бити у дзвони. Що ще ми маємо з вами знати про Саудівську Аравію? Це унікальна держава в тому сенсі, що саме на теренах цієї держави зосереджені два основні мусульманські центри – Медина і Мекка, куди їдуть поклонятися мусульмани з усього світу. Відразу ж думаємо про Україну. Наскільки ми, українці, здатні захищати свої сакральні центри порівняно із Саудівською Аравією? Ми здатні захистити Києво-Печерську лавру належним чином? Ні, не здатні. Наші суди головного чорта Києво-Печерської лаври випускають на свободу. Ми здатні звільнити Почаєвську лавру від московських ФСБістів у чорних сукенках? Ні, не здатні. Ми здатні нарешті ухвалити закон про заборону московського патріархату від Оксани Савчук, ще лежить у парламенті з березня 2022 року? Ну, то тепер вам зрозуміло, чому представники 40 держав
їдуть на перемовини до Саудівської Арабії, а не їдуть на перемовини до України. Тому що це країна, яка тримає високу поставу своєї культури, своїх релігійних цінностей. До речі, там не йдеться про свободу релігійних вірувань. Мають бути всі мусульманами. Не подобається – не живеш там. Хочеш сповнити свій релігійний обов'язок іншого характеру, ніж мусульманський – роби це тихо, в хаті, а не публічно. Далі, що нам ще важливо зіставити і проаналізувати? Саме ця країна, Саудівська Арабія, є батьківщиною лідера терористичної організації «Аль-Каїда» Усами Бін Ладена, а також багатьох командирів, що билися проти російських федеральних військ у Чечні. Скажіть, будь ласочка, хтось дорікає Саудівській Арабії Бен Ладеном? Натомість і поляки, і московити постійно дорікають нам, головним нашим героєм, яким Степаном Бандерою. То на кого зважають в тому світі? В тому світі зважають тільки на сильних. А звідки береться сила в Саудівської Аравії? А сила Саудівської Аравії береться з того, що це є країна, яка видобуває нафту. І хто ж найбільше видобуває нафти в тому світі? Звісно, що спочатку Сполучені Штати Америки, потім Саудівська Аравія, потім поки що Росія. І між Росією і Саудівською Аравією існує картельна домовленість про те, скільки видобувати і за яку ціну продавати. І московити, домовляючись з арабами, не дотримують своєї обіцянки. І, можливо, саме це є першопричиною запросити країни світу на те, як би облаштувати той світ далі без Московії і, власне, з допомогою регулювання цін на нафту все-таки приструнути Московію. Нам би дуже хотілося, щоб так було. Але чи так воно буде, ми не знаємо. Далі, це єдина країна, яка має членство у Великій Двадцятці. Ось такі невеличкі порівняння між Саудівською Арабією і Україною. Між силою і слабкістю, між свободою і між залежністю. І між тим, на що ми маємо орієнтуватися, як ми маємо вивчати досвід сильних і самодостатніх держав. Звісно, що мені як філологові стало дуже цікаво, що то за така назва, де приїхало представників, приїхали радники з Нацбезпеки 40 країн, Джида, місто на заході Саудівської Аравії. До речі, має 3,5 мільйони мешканців. Це практично уся Львівська область. 3,5 мільйони мешканців. Ця Джида була заснована наприкінці 7 століття до нашої ери. Тобто, яка глибочезна історія. Це друге за величиною місто в світі. Це практично бізнес-центр і економічний центр. Це, власне, той порт, з якого люди їдуть у святі міста, у Медину і Мекку, які цей народ вміє шанувати. Бо вони знають, чому вони мусульмани. І вони знають, чому вони собі взяли на прапорі зелений колір, символ їхньої сили. І обов'язково на тому прапорі, шановне панство, що присутнє? Те, що ми зовсім з мами не шанували і не популяризували. Спис присутній. Тобто, як каже Ліна Костенко, свободу, грамоту свободи не підписують ручками. Грамоту свободи підписують мечами. І Саудівська Аравія цей меч зобразила у себе на прапорі. Пригадуєте, як казав наш гетьман Іван Мазепа? Бо през шаблю маємо право. Якщо ми не будемо мати зброї, ми не будемо мати свободи. А що ми робили усі 32 роки? Ми роззброювали себе. І, відповідно, ті ракети, які ми віддали московитам, сьогодні нас убивають. І ці винищувачі бомблять нас, які ми порізали на металобрухт свого часу. Араби так не дивляться на світ. Араби знають, як видобувати нафту, як заробляти гроші. І, зрештою, країна, яка, здається, друга в світі за експортом зброї. Ось в такій потужній державі зібралися радники 40 країн. Далі лише 45% у цьому чарівному місті з дивовижною назвою Джида, зараз я вам скажу, що це означає, є саудівськими підданими. А решта – це тимчасовці.
Це тимчасовці, а саме ті, які приїхали з Єгипту, з Сомалі, з Пакистану, Судану, приїхали заробляти гроші, як кажуть галичани. І у місті проживає також і значна кількість виходців із Совєтського Союзу. Отже, на чому б я хотіла особливо наголосити? До речі, саме слово «джида» означає з арабської «бабуся». І одна із найособливіших прикмет цього міста, що там, на території Джиди, похована перша жінка світу. А ця перша жінка світу називається як? Ева. А в перекладі з гебрайської «Ева» означає «життя». Це життя, яке, ну, завжди є символом незламності і нескореності. Ось в такій джиді відбулася зустріч, де обговорювали формулу миру від Зеленського, що складається щонайменше із 10 пунктів. Що ми знаємо з відкритих джерел інформації? Бо мені здається, що основна інформація залишилася за лаштунками. Ми не можемо її знати достеменно. Але ми знаємо, що держави погодилися з тим, що слід шанувати суверенітет і територіальну цілісність України. Знаєте, що я думала, коли це читала? Я думала, як же ж тяжко було нашим святим предкам на початку ХХ століття, коли в 1919 році у Парижі на чолі із Клемансо вирішували долю України, не вважаючи її тоді самочинним суб'єктом історії. Саме тоді від України було відірвано Західну Україну і віддано її на поталу полякам. Остаточно це сталося в 1923 році. І українці сказали тоді полякам: «Ні, ми вашої окупації не приймемо». Так поляки створили організацію українських націоналістів на чолі зі Степаном Бандерою. Так поляки вдруге поглумилися з нашої історії. Бо вперше вони поглумилися з нашої історії, коли Богдана Хмельницького штовхнули в обійми до московського царя. Тому що польський гніт був такий катастрофічний, що Хмельницький пішов на воєнний союз із московитом, дуже швидко зрозумівши, що що московит, що тодішній поляк – це однаковий ворог України. І аж пішли перемовини тоді зі шведським королем. Так от, на чому б я ще хотіла наголосити? Через те, що тоді українці домагалися своєї самостійності і не могли обстоювати право на свою державу, сьогодні ми використовуємо ось це, що ми суверенна, незалежна, самодостатня держава. І тільки через те, що впродовж, увага, 100 років, упродовж 100 років ми з вами боремося за нашу незалежність, сьогодні в Джиді можуть говорити про те, що ми погоджуємося з першим пунктом миру про недоторканність наших кордонів і про суверенітет. Тобто, це я кажу тим людям, які пропускають період історії ОУН-УПА, які від того часу, коли нас злили одні полякам, а інші московитам, ми продовжували свою боротьбу. Від Організації українських націоналістів, Української повстанської армії до теперішніх Збройних сил України. А тепер про риторику, яку ми почули в Джиді, у Саудівській Арабії. Так би було правильно. Що тут вам казати? Риторику найсмішніше відчитати від псевдомови Китаю. Що каже нам Китай? Китай каже щось таке, що з тих слів китайських надзвичайно складно щось зрозуміти. Отже, факти доводять, що Китай та Росія – вірні та надійні друзі і хороші партнери, каже китайський топ-дипломат у розмові із Лавровим. Крім того, з огляду на те, що відбулося в Джиді, китайський дипломат доповідає про новий прогрес у взаєминах між Китаєм і Московією. Зараз найважливіше завдання для сторін – продовжувати реалізовувати консенсус, досягнути главами держав та працювати над постійним розвитком на високому рівні комплексного стратегічного партнерства Росії та Китаю для нової ери. Прекрасна вата слів, яка свідчить про те, що Китай не визнає війни Московії проти України. І війна припинилася би вже сьогодні, якщо би Китай не посідав такої позиції. Ми ж бо розуміємо, що це насправді позиція Китаю щодо Сполучених Штатів Америки. А ми всього лиш розмінна монета у їхніх руках. Це для них.
А для нас ми найгероїчніший народ світу і для притомної частини земної кулі. Далі що, каже цей дипломат, Китай та Росія мають координувати дії та просувати, ось тому вся суть, просувати багатополярність світу і демократизацію міжнародних відносин. Це про демократизацію міжнародних відносин, каже представник тоталітарної держави. І ще одна думка. Думка від конкурента Китаю, від Сполучених Штатів Америки, цієї держави, яка постачає в Україну значну кількість зброї, зокрема, кажуть, і танки «Абрамс» до нас приїдуть вже восени, але чомусь не їдуть ще ракети далекої дальності. Так? Що кажуть американці? І як ми можемо скласти пазли того, що каже представник Китаю і Сполучених Штатів Америки? Державний департамент Сполучених Штатів Америки вважає продуктивним те, що Китай брав участь у зустрічі в Саудівській Аравії щодо припинення війни Російської Федерації проти України. Ось такі непевні речі я відчитала на полях, як тепер люблять казати наші журналісти, на полях саміту у Саудівській Аравії. Що зостається нам? Нам зостається розуміти, що ця війна не спринтерський бій. Біг, що ця війна – стаєрський бій, а навіть більше, що ця війна – маратонський бій. І що ці держави, представники тих держав, зібралися в Саудівській Аравії на розмову Арабії тільки тому, що ми з вами стоїмо і боремося. І будемо стояти і боротися, демонструючи світові найвищий рівень нашого героїзму, мужності і захисту своїх кордонів і своєї держави. Отже, будемо очікувати на наступну зустріч і жодної безнадії, а лише вперта і подальша боротьба. Україна вже виборола свою суб'єктність у світі. І найважливіше, щоб ми не сходили з цієї дороги. А щоб ми з цієї дороги не сходили, ми маємо дуже серйозно пильнувати внутрішню, за внутрішньою політикою теперішньої влади. Тримаємося. До зустрічі в наступному відео. Слава нації!